Володимир Іванович пішов на фронт, коли йому було лише 13 років. Зупиняти хлопця було нікому. На той час він залишився сиротою. Згадує, незважаючи на юний вік, йому ніколи не було страшно, бо він добре знав, за що воює. Перемога – ось найцінніша нагорода за його подвиги, каже чоловік. Війна на сході України для нього болісна тема, та він впевнений, ми вкотре зможемо відстояти свою свободу. Війна – це нищета, горе і страдання. Так що війна не нужна. Нужно постараться удержать все, щоб не було війни. Бороться і бороться, і бороться. Що таке війна, пані Тамара також знає не з чуток. Її батько добровольцем пішов на фронт. Тому День визволення Дніпра для неї – особливе свято. Вона в черговий раз нагадує її про близьких, які поклали своє життя, аби ми могли жити у мирі. Для мене це праздник. Праздник со слезами на глазах, с доброй памятью, с болью в сердце и с благодарностью тем, кто отдал свои жизни, молодые жизни, за то, чтобы мы жили сегодня. Згадати героїв-визволителів прийшло чимало містян та ветеранів. Вони вшанували пам'ять солдатів та поклали квіти біля пам'ятника воїнам 152-ї стрілецької дивізії. Нині у ветеранів, як і у всіх українців, лише одне бажання, аби війна на сході скоріше закінчилась і всі ми жили у мирі та спокої. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини 51-го.